3 days in a row, the Ukrainian National Guard and police special forces have been showing their strength in the centre of the southern city of Mariupol. Today they told us the central police station was being taken over by pro-Russian separatists. Substantial force was being mustered to resist. Важко жити у розбитому світі, де немає ні лиць, ні мене день. Переплутаний з нічі, хто йде, той дорогу знайде. Але я стою на узбіччі, нелегко терпіти мовчання твоє. Нібито я поливаю зів'ялі квіти, чи в полі від блискавки під дощем. Намагаюся вкритись. Перше, це лиш діло звичке, друге, дурниці на цьому і все. Це рано плітки, я збагну лише одне. Ти померла у мене вісні, сні, та убито з тобою ми вже. Давно трупи, сліди наші вкриють, калючі трудні, спустошення в мене в душі і назовні. Які я ненавиді стали мені до нудоти байдужі. Я їм заміну шукав не одну ніч, не зміг. І це можливо безглуздо, але знов чекаю на нашу зустріч. На нашу зустріч. На нашу зустріч. Я вижу до последнего. Спасибо, спасибо. Вот. Я поливаю зів'ялі квіти, чи в полі від блискавки, від дощем.